Христос посеред нас! Дорогі наші глядачі, підходить до завершення перший тиждень Великого посту. І за канонами Православної Церкви саме нині вшановується пам'ять великомученика Феодора Тирона. Тому весь тиждень зветься Феодоровим. А із Євангельського уривку ми дізнаємося, як Ісус показав фарисеям, що і в Священному Писанні є приклад того, що людська нужда стоїть вище всіх, навіть божественних законів. Тут Ісус каже їм: «Субота створена для людини, а не людина для суботи, а тому Син людський є Господин і суботі». Сьогодні ми звершуємо пам'ять великомученика-воїна Феодора Тирона. Ім'я мученика пов'язане з традицією освячення куті на першому тижні Великого посту. Мужній воїн Феодор зазнав катувань та спалення живцем за сповідання Христа близько 306 року, в часи жорстоких переслідувань християн від імператора-язичника Галерія. Відмова від язичницького жертвоприношення – ось перший подвиг цього святого. Але через 50 років після своєї смерті він врятував від осквернення язичницькою жертовною кров'ю усіх християн Константинополя. Нечистивий імператор Юліан Відступник вирішив у перший тиждень Великого посту таємно окропити усю їжу на місцевих ринках ідоложертовною кров'ю. Тоді святий великомученик Феодор з'явився у вісні єпископу Євдоксію і розповів про все, а також звелів повідомити усіх християн про те, щоб не купували нічого на міських ринках, а цілий тиждень харчувалися заздалегідь приготованою вареною пшеницею з медом, тобто кутею, що побожні християни і виконали. Відтоді традиція їсти в пісні дні кутю та особливо вшановувати святого Феодора Тирона у першу седмицю Великого посту міцно увійшла в життя православних християн. Історичні згадки про що з'являються вже з другої половини 4 століття. Возлюблені у Христі, брати та сестри, у нинішній суботній день, стоячи на порозі Святої Неділі, яку велично називаємо торжество православ'я, ми повинні задуматися про себе і про свої вчинки. Адже молитовне сприйняття канону Андрія Крицького впродовж першої пісної седмиці нам допомогло краще відчути всі свої людські слабкості і зрозуміти, що Бог переміг і, принісши правду у світ, приніс життя і радість, і любов. І ми, звертаючись до самих себе і до інших, просимо один у одного прощення, промовляючи: «Господи, прости!» А також не забудьмо сьогодні замовити панихіду за померлими, рідними та близькими.